Вітаю усіх шановних глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Василь Пихньо. Ми з вами разом спільно намагаємося краще зрозуміти війну для того, щоб сприймати її такою, якою вона є, готуватися до різних сценаріїв. Однак в найближчі півгодини поговоримо про те, як все ж таки нам допомагають наші закордонні партнери. І я долучаю до розмови Михайла Самуся, експерта, військового експерта, директора New Geopolitics Research Network, з яким якраз і поговоримо на тему новин, які до нас надійшли з-за океану. Насамперед, вітаю вас, пане Михайло. Вітаю. Отже, Білий Дім офіційно оголосив про новий пакет озброєнь для України на суму 1,1 мільярда доларів. Зокрема, він включає у цей пакет 18 установок пускових «Хаймарс» плюс ракети до нього. Ми знаємо, що «Хаймарси» дуже добру службу, так би мовити, нам мають тут на фронті російсько-української війни. Як сприймати цей пакет? Наскільки я його розумію, ви, можливо, краще розтлумачите для мене і для наших слухачів і глядачів, це ще не зараз ми отримуємо ці 18 нових «Хаймарсів». Це робота більш на перспективу. Саме так? Ну так, було вже пояснення офіційне американської сторони, що це не буде забиратися, скажімо так, з тих складів чи з бойових частин Збройних сил Сполучених Штатів, а саме мова йде про якраз будівництво, створення нових систем оборонно-промисловим комплексом Сполучених Штатів. І тому я думаю, що це дійсно буде на перспективу, але все ж таки, коли ми говоримо про 18 на перспективу, я думаю, що кілька штук буде вже безпосередньо зараз. Я сподіваюся на це, тому що кількість 18 взагалі несподівано. Насправді, що відразу стільки було навіть законтрактовано, оскільки попередні рази нам надавали по кілька штук, по 4 штуки, намагаючись поступово це робити. Зараз вже це, мабуть, мова йде про контракт на 18, а можливо, певна кількість і є вже в наявності, тому буде направлено безпосередньо до складу Збройних сил України. Якщо говорити про цю зброю, вочевидь, 18 установок – це щось те, що може взагалі перевернути фронт догридригом, так би мовити, тому що ми зараз маємо близько 30, якщо не помиляється, і це приводить до жаху росіян, які, тільки чуючи про роботу «Гаймарсів» або ж інших реактивних систем залпового вогню іноземного виробництва, зокрема МЛРС, які від Британії надходили до України, і не тільки від Британії, але від інших партнерів по НАТО. Вочевидь, ці 18 установок, вони мають, не знаю що, поставити крапку взагалі у війні, чи цього все ще недостатньо? Чи знову ж таки тут потрібно враховувати момент часу, коли вони все ж таки надійдуть? Ну, крапку в цій війні все-таки можна поставити, знищивши путінський режим, і, на жаль, хаймарсами просто путінський режим не знищиш. Занадто багато там ресурсів, людей і так далі. Тобто на полі бою дійсно ситуація зміниться. Тобто якщо ми говорили з самого початку, якщо в нас буде 50, близько 50 хаймарсів, то дійсно ми зможемо фактично покривати весь фронт, навіть 2000 кілометрів фронт постійним впливом хаймарсів, а це створює ситуацію, коли в будь-який момент часу будь-який об'єкт російських збройних сил може бути уражений високоточною зброєю. Це ситуація надзвичайно небезпечна для будь-якої армії світу, а для російської армії, яка поступово перетворюється на якийсь дуже дивний конгломерат зеків, якихось ЧВКшників і дуже дуже дивних мобіків, то я думаю, що одне згадування дійсно про хаймарси буде вже навіювати паніку. А тим більше, якщо вони будуть знати, що десь напроти них на їхній ділянці фронту завжди присутні хаймарси, і завжди вони вишукують собі цілі, які мають бути знищені. Пане Михайло, якщо говорити у продовження теми того озброєння, яке надходить від партнерів, все ж таки, чи не здається вам, що навіть оголошення про передачу 18 гаймарсів як відповідь від Сполучених Штатів Америки на проведення референдумів, псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях, виглядає дипломатично навіть як заслабкий захід? Ну, я не думаю, що це безпосередня відповідь. Відповідь буде ще і в санкціях, все ж таки, і ми говоримо про реакцію
Сполучені Штати все ж таки хотілося б більш артикульовано на ядерний шантаж Росії, тому що, я підкреслю, ядерний шантаж Росії, він буде ефективний, або хоча б будуть спроби зробити його ефективним до того моменту, поки Сполучені Штати і Великобританія, або одна з цих країн, заявить чітко про те, що вони надають Україні гарантії безпеки, ядерної безпеки. Тобто прикривають своєю парасолькою. І якщо ж цього не буде зроблено, у Путіна буде завжди можливість продовжувати шантаж. І дійсно, хаймарси тут вже не зможуть допомогти, якщо Росія почне розкидуватися ядерними ракетами. Тобто ви ще чекаєте, що буде ускладнення життя для Росії від наших партнерів? Ну, абсолютно. Тобто це же ще не санкції. Це просто черговий пакет допомоги. Крім того, з 1 жовтня починається дія закону про ленд-ліз. І тому далі будуть нарощуватися ці зусилля. І в чому вони будуть відрізнятися? В тому, що насправді закон про ленд-ліз – це вже фактично внутрішня робота Сполучених Штатів. Тобто ці всі контракти в рамках ленд-лізу будуть для оборонно-промислового комплексу Сполучених Штатів. І вони будуть стосуватися не тільки України, а й інших союзників, які допомагають Україні у війні проти Росії. Тому це можуть бути дійсно величезні суми, які будуть використовуватися, звісно, не тільки для озброєння для України, але й для запуску всього циклу, скажімо так, підготовки союзників Сполучених Штатів по НАТО до війни з Росією. Тому що Росія все більше і більше перетворюється на якийсь маргінальний суб'єкт відносин, і не скажу навіть міжнародних відносин, бо Росія і міжнародні відносини – це щось якось не можна навіть в одне речення вставляти. Тому Росія перетворюється дійсно на той суб'єкт, який має бути, з яким спілкування має бути через військові інструменти. А на жаль, наші європейські партнери і союзники Сполучених Штатів по НАТО, європейські, вони не готові до цього. Вони не готові буквально до війни. Вони зараз поки що готові до мирного розвитку ситуації, про який мріяли після розвалу Радянського Союзу. До речі, ви згадали про ленд-ліз, який вступає, набуває чинності, вже починає працювати із 1 жовтня. Чимало експертів говорять про те, що, мовляв, а для чого нам сильно сподіватися на ленд-ліз, оскільки ця норма, вона так, вона одного разу в історії була застосована і сильно виручила Радянський Союз у ході Другої світової війни. Однак зараз для України надають безкоштовно зброю. Для чого нам чекати на ленд-ліз, за який, ну, не те, щоб платити доведеться, так, а за який доведеться платити за ту техніку, яка буде повернута вже, ну, то якщо говорити коротко по правилах ленд-лізу, якщо немає рації, ви мене поправте, все те, що буде знищено на полі бою, залишиться на полі бою і фактично буде передане безкоштовно, все те, що повернеться назад по завершенню війни, за нього потрібно платити гроші. То, мовляв, Україні зараз вигідніший сценарій, коли нам безкоштовно надають зброю, а не в рамках ленд-лізу. Ну, по-перше, платити не завжди треба. Тобто, якщо ми повертаємо цю техніку назад, тобто ми користувалися по лізингу, лізинг безкоштовний, але якщо ми собі цю техніку залишаємо, ми за неї платимо, якщо повертаємо, то не платимо. Або там йдуть списання сум, і за, до речі, за результатами Другої світової війни, там було списано, ну, буквально до 80% всього, що було поставлено, тобто, ну, дійсно дуже вигідно було для і не тільки для Радянського Союзу, і для Великобританії та інших країн антигітлерської коаліції. Що стосується України, ну, безкоштовно, звісно, добре отримувати, але справа в тому, що нам обсяги треба будуть абсолютно інші, ніж навіть ті, що нам поставлялися. Нам фактично треба переходити зараз на озброєння натівського стандарту. Тобто у нас буквально, а виходячи з цієї інтенсивності бойових дій, яка зараз є, нам буквально треба постійно виводити з нашого арсеналу радянську техніку, пострадянську, і заводити натівську техніку. Особливо це стосується і артилерії, особливо це стосується, наприклад, бронетехніки, оскільки важка бронетехніка у нас поки що, особливо з російським ленд-лізом, який активно у нас реалізується під час успішних наступів. До речі, зараз Росія є найбільшим поставником важкої бронетехніки. Так, обов'язково зараз це обговоримо. Так, так. Да. І тому, а от легка техніка, легка бронетехніка, з якою, до речі, в Радянському Союзі і нам це передалося, завжди були проблеми. Ну, тобто,
ну, УАЗики з Хамві не можна порівнювати. Так от, нам треба тисячі таких автомобілів, нам треба сотні і сотні артилерійських установок, нам треба дуже багато всіляких інших допоміжних механізмів, інструментів і так далі. І якщо ми будемо сподіватися на безкоштовну передачу, ну, нам передають зараз десятками, а нам треба тисячі і сотні. Причому дуже дороговартісної техніки, але в нас зараз мова про гроші взагалі не йде. Ми маємо перемагати в цій війні, і без ленд-лізу нам буде важко. З ленд-лізом, ну, давайте виграємо в Росії, переможемо, знищимо путінський режим, і потім будемо знімати борги, скажімо так, з росіян. І я думаю, що з американцями ми якось розрахуємося. Ми зараз не тільки за себе воюємо, ми і за них теж воюємо. Тобто, вочевидь, з вашої відповіді декілька в мене от запитань виникло. Розпочну з першого. Російський ленд-ліз, про який ви згадали, дуже суттєво він поповнився і на Київщині, поповнювався, і на Харківщині зараз у ході наступу Збройних сил України. Я сьогодні побачив таку інфографіку, за якою Росія в межах цього, так би мовити, ленд-лізу передала найбільшу кількість танків, бронетехніки і артилерійських систем, навіть в вигляді гаубиць і гармат, тобто на кілька одиниць більше, ніж Сполучені Штати Америки. Виходячи з того, що нам потрібно буде переформатовувати армію, вочевидь, саме ця техніка, отримана від Росії, радянського зразка, вона зараз стане першим розхідником на фронті. Чи варто цього очікувати? Абсолютно. У мене тут така закралась думка. Може так Росія нам протидіє, щоб ми переходили на стандарти НАТО? Тобто ми хочемо переходити на натівську техніку, а вони нам поставляють свою. Кажуть, ні, ми вас залишимо на радянських стандартах. Я, звісно, жартую, але, ну, наприклад, те, що росіяни нам поставляють танки, це дуже і дуже важливо, тому що ми знаємо, у нас є зараз ділема, що робити далі з нашою, скажімо так, танковим напрямком, тому що не галузю, тому що у нас є дуже класна школа танкова, є дуже класна школа бронетехніки, яку не хотілося б втрачати. І насправді то у нас, коли нам кажуть, давайте ви купите леопарди, там через 3 роки перший леопард прийде на озброєння збройних сил. Ну, це німецькі танки, так? Німецькі, так. Леопард 2А7 – це останні модифікації. Але, знову ж таки, якщо подивитися, Леопард 2А7 в будь-якому разі – це все рівно продукт холодної війни. Тобто це ті танки, які насправді то створювалися в один час з тими ж Т-72 чи Т-80 і українськими танками Т-64. Тобто вони не є принципово, у них нема принципової відмінності. А в Україні, наприклад, є свої розробки, які можуть створити танк наступного покоління. І тому те, що в нас росіяни поставляють нам якраз танкову техніку, дуже важливо з точки зору підтримання українських збройних сил з достатньою кількістю танків. Якраз танкова техніка є дуже важливою при наступальних діях. І пам'ятаєте, що президент Зеленський говорив, що для оборони нам поки що танків вистачає. Якщо ми говоримо про наступ, нам треба більше танків, більше літаків і більше інших наступальних систем. З танками у нас зараз за допомогою Росії ситуація трошки поправляється. Стосовно літаків, якраз в ході ленд-лізу, я думаю, може бути розглянуто питання про лізинг винищувальної авіації. Або у нас багато розмов було про Thunderbolt А-10. Не знаю, наскільки. Ну, це мають фахівці, дійсно, вже наші авіатори, пілоти, які, ну, реально воюють зараз, вони можуть тільки зрозуміти, чи треба їм ці А-10, чи вони нам будуть заважати, чи вони вже не підходять до того поля бою, який у нас зараз з Росією сформувався. Тобто вони тільки можуть на це відповісти. До речі, от в останньому пакеті допомоги від Сполучених Штатів, про який ми з вами починали нашу розмову говорити, є, знаєте, от як категорія людей – оптимісти, песимісти. Оптимісти побачили наполовину заповнений стакан, зокрема, питанні важкого озброєння, оскільки в цьому пакеті допомоги, окрім 18 гаймарсів та ракет до них і позашляховиків Гамві, які дуже важливі також зараз для фронту, наявні 150 одиниць тактичних машин для буксирування озброєння, 40 вантажівок та 80 причепів для перевезення важкої техніки. Крім цього, раніше ще було повідомлення, що Німеччина надасть 90 важких тягачів із платформами, що
оптимістів наштовхує на думки, що таким чином партнери готуються до передачі важкого озброєння, тому що для чого давати тягачі, якщо немає тяжкого озброєння і не буде? Ну, тягачі взагалі-то призначені для переміщення важкої техніки. Важка техніка України є, і, наприклад, якщо є ресурс у танка, то навіщо його, ну, наприклад, танк треба перемістити на 300 кілометрів. Чи його гнати, використовуючи його цінний ресурс, чи поставити на тягач, чи перегнати його на 300 кілометрів, використовуючи... Ну, це я розумію. Ясно, що для тої техніки, яка зараз є в Україні. Але чи бачите ви в цьому сигнали вже з того, що справді партнери готуються передавати ще й важке озброєння, надаючи такі тягачі? Я оптиміст, звісно, але я реаліст. Я думаю, що ні. Що це все-таки мова йде про оптимізацію переміщень української техніки, бо насправді, то якщо, знову ж таки, ми ж все ж таки Збройні Сили України користуються технікою радянського зразка, і, на жаль, в Радянському Союзі не було прийнято танки возити на тягачах чи на платформах. Ну, навіщо? В принципі, танків багато, доріг не було. Тому не треба було там думати, чи гусеницями там асфальт цінний якийсь, чи бетон пошкодимо. Тут, в принципі, не було проблеми. Зараз така проблема є, і ми дійсно переходимо на стандарт НАТО, в тому числі і з точки зору переміщення важкої техніки. Навіщо використовувати надцінний ресурс танку чи САУ, якщо можна поставити її на тягач чи на платформу і перевезти туди, де можна її далі використовувати. Тим більше, що у тягачів є більша швидкість переміщень по автобанам, наприклад, чим у танків, звісно. Тому я тут думаю, що це просто йде, ми просто переходимо на нормальне функціонування Збройних сил, не так, як було в Совку прийнято, коли танки ганялися своїм ходом, використовуючи там величезну кількість палива і свого ресурсу. А тут мова йде все ж таки про більш оптимізований підхід. Власне, оптимізація логістики в тому числі. А поговоримо про іншу країну, яка, зрештою, якби є другом України, однак щодо неї є чимало нарікань. Це Ізраїль. Країна, на яку говорять, Україна має в майбутньому дуже сильно рівнятися. Ізраїль, який оточений ворогами і доволі потужними, і більшими за чисельністю і територією, ніж сама ця країна. Ми, вочевидь, будемо мати такий самий сценарій. Однак до Ізраїлю є багато запитань з приводу того, а чому ізраїльтяни не допомагають Україні із відповідними новітніми зразками військового озброєння. Так ось, за останній тиждень дві дуже радикально суперечливі новини з'явилися. З одного боку, Times of Israel повідомив, що Ізраїль озброїть Україну захистом від іранських безпілотників, тому що, зрозуміло, Іран – це стратегічний ворог Ізраїлю, і вони, відповідно, таким чином хочуть, ну, не знаю, чи допомогти друзям своїх недругів, чи все ж таки отримати іранські шахеди для власного розбору, щоб розуміти, що ж там із дронами іранськими є. Це з одного боку новина. З іншого боку новина про те, що ЗМІ писали також, що Ізраїль погодив продаж систем протиповітряної оборони для Об'єднаних Арабських Еміратів. І Україні натомість Ізраїль в аналогічному запиті щодо тих систем ППО, про які йшлося, а про це писало видання Reuters, відмовив. От як би ви пояснили цю геополітичну, чи то пак політично-воєнну колізію? Ну, на жаль, Ізраїль довгий час орієнтувався все ж таки на Росію. Звісно, що Ізраїль стверджував, що Україна також не чужа країна, звісно, розуміючи, що багато вихідців з України є громадянами Ізраїлю і з давніх давен, скажімо так. І це створювало певну атмосферу в наших відносинах, але таким чином склалося після розпаду Радянського Союзу, що якраз ізраїльські еліти більше орієнтувалися на російські еліти, ніж на українські. І можемо згадати, наприклад, що саме Ізраїль збудував в Росії завод з виробництва безпілотників в 13-му році, який склали насправді потім основу, в тому числі технологічну основу для розвитку всієї безпілотної галузі в Російській Федерації. І натомість, навіть після того, як вже через рік Росія анексувала Крим і окупувала Донбас, Ізраїль відмовився від того, щоб поставляти Україні або безпілотники, або системи боротьби з безпілотниками. Я просто знаю
якраз тоді були процеси, коли в Ізраїлі були дуже розвинуті системи протидії безпілотникам, але я, наскільки розумію, тільки зараз Ізраїль на це наважився, і лише після того, як Іран почав поставляти Росії безпілотники. Тобто фактично... До речі, дозвольте, будь ласка, уточнення. Як ви гадаєте, це все ж таки допомога, бо це друзі моїх недругів, як я говорив, чи це бажання Ізраїлю захопити технології іранського виробництва? І те, ну, технології, звісно. Я сьогодні читав інтерв'ю міністра оборони Резнікова, у нього там така фраза була, що ми запропонували одній з країн, які не хотіли нам передавати зброю, ознайомитися зі зразками збитих шахедів, і щоб вони нам допомогли з системою протидії, і це зацікавило цю країну. Тобто ця країна не називається, ну, очевидно, про яку країну йдеться. Тут справа насправді більш універсальна. Якщо казати, чому Ізраїль почав так, вже починає так рухатися в наш бік, скоро буде дуже багато рухів, які вже зараз відзначаються, починаючи від, наприклад, Сербії і закінчуючи Китаєм. Скоро дуже багато країн, які будуть розуміти, що Росія програла, і геополітичний баланс назавжди, у всякому разі, в осяжній перспективі від Росії вже відвернувся, тобто Росія вже перестала бути тим гравцем, на який взагалі можна покластися, чи робити якісь проекти разом, чи, ну, там, для менших країн, таких як Сербія, робити якийсь розрахунок на підтримку, а для Китаю вирішувати свої питання. Тобто вони зрозуміють, що Росія геополітично програла, це вже лузер, це невдаха, і тоді від Росії буде відвертатися не тільки Ізраїль, а всі, начебто, союзники. Ну, так само, як згадайте, що сталося з гітлерівською Німеччиною, там теж були союзники, і багато країн, які зараз існують, і вони відразу забули, що був такий союзник у них Німеччина, і зразу повернулися до іншого полюсу. Зараз ми будемо спостерігати абсолютно це ж саме, особливо. Тобто зараз такий критичний момент, Путін вкинув в топку цю так звану мобілізацію і показав, що він спробує поборотися ще. Але от коли вже і ефект від цієї так званої мобілізації піде кудись, знову ж таки, в топку, в українське пекло, то тоді ми побачимо просто масовий парад, я б сказав, парад геополітичних змін з точки зору формування відносин між Росією та Україною. Деякі країни, які були союзниками Росії, стануть дуже потужними союзниками України. І все ж таки, пане Михайло, як би ви пояснили оцей нонсенс і незадоволення української сторони і суспільства на дії Ізраїлю, який продає Об'єднаним Арабським Еміратам зенітно-ракетний комплекс «Спайдер», такий не супертехнологію, тим не менше, все рівно помічну річ, і водночас відмовляв при цьому у продажі Україні. Чи, до речі, не ховається тут фінансового аспекту? Тому що я зустрічав такі коментарі, мовляв, а ви запитаєте в українського уряду, він хотів отримати безкоштовно ці зенітно-ракетні комплекси, чи купити їх за гроші, так як це зробили Об'єднані Арабські Емірати. Тому що, знаєте, обурення, воно ж полягає в основному в тому, що, серйозно, Україна тут воює з агресивною Росією, і що роблять Об'єднані Арабські Емірати? А ви їм продаєте, а нам ні. Ну, Об'єднані Арабські Емірати теж використовують збройні сили в різних регіонах, у них свої теж інтереси. Звісно, що Ізраїль орієнтується на бізнес, і перш за все тут оборонно-промисловий комплекс – це бізнес. Ну, так у всякому разі так сформувалося, особливо після закінчення холодної війни, оборонно-промисловість взагалі перетворилась на бізнес. Що стосується Ізраїля, то, повторюся, вони орієнтувалися на російські еліти, і там дійсно є великий фінансовий аспект. Причому не тільки в оборонній промисловості, а в інших галузях економіки і так далі. І тому, коли може таке бути, я просто не знаю, не можу стверджувати, але може таке бути, коли всі спроби української сторони розпочати військово-технічне співробітництво з Ізраїлем може блокуватися проросійським лобі в ізраїльському уряді або довкола ізраїльського уряду. Я це не виключаю. І це дуже схоже, що там дійсно є великі фінансові інтереси. Але знову ж таки, повторюся, як тільки Росія, а Росія вже починає падати в економічному плані, геополітичному плані, Ізраїль теж стане нашим дуже активним фінансовим помічником. Що стосується безкоштовно чи не безкоштовно, я думаю, можна було би завжди, якщо б Ізраїль в політичному плані пішов би на переговори, Ізраїль би знайшов можливості
як вирішити це питання. Можна, знову ж таки, лізинг, можна кредити і так далі. До речі, у нас були вже спроби Ізраїля заходження на український ринок по системам зв'язку. Це було 2016-17 рік, був навіть скандал. Можливо, пам'ятаєте, коли виграв турецький Aselsan по поставках систем зв'язку для сухопутних військ Збройних сил України, а конкурентом були ізраїльські компанії. І тоді чомусь Туреччина знайшла свій підхід, більш активно і більш конструктивно діючи, а Ізраїль не знайшов. Тобто вони програли в тендері і навіть обурювалися цим. Тому тут, я думаю, що політичний аспект також присутній. Ну, знаєте, тут найважливіше, і мені здається, дуже важливо почути на фоні того обговорення, шановні глядачі та слухачі Радіо НВ, що ми робили з Михайлом Самусом, нагадається, директор New Geopolitics Research Network, питання того, що озброєння до України, воно буде надходити на фоні того, що геополітична картина ось цього звіту змінюється, і не інакше, як зараз антипутінська коаліція буде формуватися на зразок не те, щоб антигітлерівської коаліції, але навіть колишні партнери будуть відмовлятися від режиму Путіна, хоча, знову ж таки, потрібно не лише свої сподівання покладати на партнерів, але й самим докладати чимало зусиль. Принагідно закликаю вас усіх щодня допомагати нашим бійцям, як мінімум тим фондам, яким ви довіряєте, донатити їм гроші, і робити щодня корисні та приємні речі для фронту, щоб вкладати робити свій внесок, власне, у наближення перемоги. Спасибі вам, пане Михайло. Дякую за цей аналіз. Ми ж продовжуємо ефірити на Радіо НВ. Залишайтеся разом з нами. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.